Національний історичний музей імені Варницького готує дніпрянам чергове творче завдання. Після завершення локдауну музейники пропонують усім охочим спробувати себе в ролі екскурсоводів. Працює це так. Обирайте будь-який улюблений експонат музею, шукайте певну інформацію про нього і запишіть коротке відео, не більше 5 хвилин. Тут ми не обмежуємо наших учасників, тобто саме той експонат, який сподобається, так, як ви хотіли б записати, так ви і записуєте, але все ж таки намагайтеся, це моя така особиста порада, згадати, як саме вам ведуть екскурсії професійні екскурсоводи, і відштовхуючись від цього, ви можете, але можете імпровізувати, тобто імпровізація, вона завжди приємна для глядача. Потім свій ролик треба викласти на офіційній сторінці музею у Фейсбук або на сайті. Автори 3 найкращих отримають комплект тематичних книжок про історію і туризм, або ж брендовані сувеніри, наприклад, флеш-накопичувач. Також будуть призи глядацьких симпатій. Ті, хто наберуть більше лайків, ті отримують призи саме завдяки вподобанням наших глядачів. Але в той же час ми плануємо створити спеціальне журі, яке буде визначати вже так з точки зору більш наукового підходу, да, хто ширше розкрив ту чи іншу тему. Втім, відомо, що це буде 21 лютого у Всесвітній день екскурсовода. Пані Вікторія каже, ця професія складна, адже це постійна робота з різними людьми, за вподобанням, характером та віком. І кожного відвідувача треба відчути. До речі, велика група екскурсантів і маленька – це дві абсолютно різні екскурсії, запевняє Вікторія. Перша – складна фізично, бо треба голосніше говорити і контролювати пересування людей. А друга – це індивідуальний підхід до кожного слухача, особливо дітей. Ті, хто ще міркують над тим, яку професію обрати, і, можливо, так замислювалися, а чому б і не екскурсовод, а чому б і не працівник музею, то тут одразу хочу сказати, що дійсно професія дуже цікава, і кожен день ви будете відкривати для себе щось нове. І з точки зору спілкування з іншими людьми, і з точки зору самої професії. Катерина Папруга, Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.